Наталія Кавковська живе у двоповерховому будинку в центрі Скалеподільської. Жінка каже, у неї вода є лише вночі. Душова кабінка води, бо немає, як дитину миємо в тазикові. Самі миємося, зараз жара, ще й тим більше пандемія, ось коронавірус. Ми не можемо ні помитися. Це от ми ведемо образ життя нічний. Вночі тільки лише появляється година, друга появляється вода. У цьому ж будинку на першому поверсі разом із сином живе Ярослав Потурняк. Ось пройдіть сюди, будь ласка. На даний час друга година дня, води немає. Вчора після обіду ми приїхали з Тернополя і так води й не було. Воду привозимо з басону. Джерело це знаходиться на старій скалі, далі десь на відстані більше 2 кілометрів. І це раз на 2 дні потрібно їхати за водою. Додаткові витрати, так постійно буса потрібно мені заправляти, щоб 2 рази поїхати, це на 40 гривень. На початку червня житель Скалеподільської Сергій Бондарчук зареєстрував петицію на сайті громад про безперебійну подачу води. Якщо вона набере 200 голосів, її мають розглянути на сесії селищної ради. Наразі там 73 голоси. Декілька разів спілкувався особисто з головою, він мені казав, треба трошки почекати, потім ще почекав трошки, потім дивлюся, на що чекати. Треба писати петицію, бо тому що то чекання буде дуже довго. Начальник Скалеподільського комбінату комунальних підприємств Юрій Альбертович каже, раніше в центр міста воду подавали з водонапірної вежі та цієї свердловини. У 2017 році вежу визнали аварійною, відтоді водопостачання було лише зі свердловини. Вежі знаходилися от на території Дінпер України, тут зараз забудовано. От тут зараз в них склади. Вони коли розвалили цю вежу, тому що вона була признана, є документація в селищній раді, що вона була аварійна. Коли признали її аварійною, вони її розвалили. Замість вежі вони купили це обладнання, яке є в свердловині. Недостатньо, тому що коли була вежа, був природній тиск. Вежа була 75-кубова, її тоді хватало. За словами голови Скалеподільської селищної ради Віктора Мирончука, щоб подавати воду у центр селища, в листопаді минулого року відкрили свердловину, яку викопали у 80-х роках. Вона потребує ремонту, каже Віктор Мирончук, а це близько 200 тисяч гривень. За словами чоловіка, раніше її не відновлювали, бо не мали коштів. Сьогодні на сесії селищної ради з бюджету виділили 35 тисяч гривень. Відгукнулося багато підприємців і підприємств, які закуплять за свій рахунок обладнання. Плюс селищного бюджету буде виділено кошти. Якщо центр скалі має одну свердловину і в нас недостатня кількість води, то колишнє військове містечко, там є 4 свердловини. І їх більше, ніж достатньо для того, щоб ми могли мати воду в центрі Скалеподільської. Ми одну свердловину ми відновили, провели аналізи, води там достатньо і вода хорошої якості. Віктор Мирончук каже, ремонт свердловини планують завершити до кінця червня. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.